Ми почали жити разом 14-го року. Це вже було після початку війни в Україні. І він казав, що як Росія нападе, я піду воювати. Харківський архітектор Дмитро Тарасенко з 2014 року підтримував армію, розповідає його дружина Катерина. А першого ж дня повномасштабного вторгнення пішов воювати сам, вступив до лав Нацгвардії. 24 лютого ми з ним спілкувалися. Це, власне, був останній раз, коли ми спілкувалися вранці. Я поїхала до мами, він сказав, ну, я піду. Він був такою людиною, що не дуже, мабуть, багато говорив словами, говорив про свої емоції, переживання. Він якось діями показував. Дмитро боронив Харківщину. Загинув від ворожої міни на початку липня. Його поховали на Алеї Слави у Харкові. Катерина Кошпаренок каже, досі не може повірити у загибель чоловіка. 2 липня, перший день відпустки, фактично, мені подзвонив наш спільний друг, який також воює в ЗСУ, і повідомив, що їм більше нема. Вже пройшло майже 2 місяці, як він загинув. Я багато міркувала про це. Це, мабуть, така якість, любов і свобода. Це про нього. Він вмів любити всіх, хто був близьким до нього. І він був вільний. І поруч з ним вільними ставали люди. Та штука, що він віддав життя, вона, в принципі, доволі логічна. Бо він щасливий був так зробити. Дмитро мав творче хобі, розповідає дружина. Робив прикраси з металу. Фото його робіт та ескізи Катерина зберігає разом зі спільними світлинами. На ескізах, каже вона, Дмитро залишав підпис «Каранель», який згодом став його позивним на фронті. А змайстровані своїми руками вироби з металу продавати не любив. Дарував друзям на пам'ять. Лариса Говина, новини на Суспільному, Харків.